Війна на сході України триває 5 років. За цей час наші бійці відстоювали та продовжують захищати інтереси країни, незважаючи на психологічний тиск. Саме тому важливо їм допомогти пережити стрес. З такою метою у Рівненській ОДА відбувся круглий стіл, що покликаний сформувати спільне бачення на місцевому та урядовому рівнях. Я радий, що сьогодні на Рівненщині відбувається такий захід, такий круглий стіл, який покликаний допомогти ветеранам, допомогти учасникам АТО, операції об'єднаних сил, допомогти їхнім сім'ям справитися не тільки з проблемами матеріального характеру, не тільки з питаннями іншого характеру, але і з питаннями психологічної реабілітації. Під час заходу приєдналась до спільного обговорення через скайп її Оксана Гаврилюк, заступник міністра у справах ветеранів, яка розповіла про плани міністерства щодо захисту психічного здоров'я ветеранів та запевнила, що ідеї, які будуть обговорювати за круглим столом, обов'язково візьмуть до уваги. Також завітала на захід представник посольства США в Україні Інна Здор. Маємо дуже багато комплексних проєктів, також рада бачити сьогодні тут інших наших грантерів, які також займаються цим питанням. Я сама безпосередньо не є спеціалістом в цій сфері, тому впевнена, що я також сьогодні дуже багато чого дізнаюся нового. А щиро бажаю вам плідно попрацювати, бо від ваших напрацювань дуже багато залежить майбутнього, як ця сфера буде розвиватися і наскільки ми зможемо допомогти ветеранам. Приєдналась із власним баченням, як реабілітувати наших бійців спеціаліст Канади Марика Пакін, яка працює з ветеранами протягом 9 років. Впевнена, що потрібно допомагати таким людям традиційними і нетрадиційними методиками. Учасники круглого столу пропонували власні ідеї, як допомогти ветеранам та сім'ям загиблих героїв. Одним із способів називають просвітницьку діяльність – попередження розвитку психічних захворювань. Перший сектор – це є промоційний, тобто якщо ми будемо інформувати і розказувати людям, як працювати, що таке є психологічний недуг, чи якщо людина на візку, чи є певні в людини проблеми, простими словами, простими картинками навіть, ну, тобто ми будемо старатися розробляти таких побільше, але загалом це потрібно робити на всіх рівнях, і щоб це не робили не тільки окремі організації, а загалом, щоб всі долучалися до такої роботи. Також організація хоче підтримати кваліфікацію фахівців для допомоги ветеранам, переселенцям та їх сім'ям. Зокрема, учасники Національного круглого столу підтримали ініціативу щодо створення дорожньої карти сервісів допомоги ветеранам, їх родинам та сім'ям загиблих героїв. Крім того, хочуть запровадити Національний центр посттравматичного синдрому в Україні. Катерина Сірук, Дмитро Мельничук, випуск новин.